Баскетбольний клуб «Черкаські Мавпи» провів першу зустріч нового сезону Суперліги. Їхнім супротивником на старті став Южинський Хімік. Та здолати своїх візаві на домашньому паркеті черкасці не змогли. Ті не підпускали господарів ближче, ніж на 10 очок. Подробиці поєдинку у наступному сюжеті. Річний початок баскетбольного сезону у черкаському будівельнику. Черкаські Мавпи вперше публічно презентують оновлений склад команди та нову форму. От тільки ні це, ні запал вболівальників не приніс бажану перемогу підопічним Максима Міхельсона. Із перших хвилин гри завдяки вдалій грі Нітхема та Мура южинці повели у рахунку 9-0. Черкащани відповідали дальніми влучаннями. Свою команду врятував Олександр Кобець, двічі поцілившись з периметру. Та перша чверть все одно закінчилася на користь гостей – 21-13. Ситуація на майданчику не змінилася і у наступні 10 хвилин. Потужна гра передньої лінії Хіміка дозволила южинцям піти на велику перерву із солідною перевагою у 14 очок. Після перепочинку Мавпи продемонстрували своїм вболівальникам зовсім іншу гру. На майданчику відзначилися два легіонери клубу. Вдалі атаки Хеймлтона та Рандлса уже до середини 10 хвилинки скоротили різницю до 10 очок – 39-49. Та переломного моменту у грі так і не сталося. Зрештою, черкасці програли своїм гостям із рахунком 67-84. Почали дуже добре, виконували весь план гри, да, і по защиті, і по нападенню, і гра йшла під нашою диктовкою. Но Черкасы проявили мужество и бойцовский характер, и работали, и били за каждый мяч, и начали заставлять наших игроков ошибаться, иногда даже в простейших ситуациях. 22 потери, 15 подборов на нашем счету. Я не верю, что можно выигрывать с такими показателями. Это то, что нужно изменить в ближайшее время. Хорошая школа, хороший урок для нас, будемо працювати. Є, увиділи матеріал, знаємо, що тепер потрібно додати. Наступним супротивником черкащан стане БК «Говерла». Із західняками підопічні Максима Міхельсона зустрінуться на виїзді вже наступної неділі. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, Вікка, новини.